Складна ситуація з роботою міліції навіть і в Києві. Столичних правоохоронців обзивають, погрожують їм, у тому числі зброєю. Тож на вулиці ті виходити відверто бояться. Днями це відео буквально підірвало інтернет. Невідомі відверто ображають даїшників, обзивають їх нецензурними словами, більш того, погрожують зброєю. Хто розрішав цьому прапорщику ходити замороженому? Документи пред'явіть свої. Чого машина розташована не в місці постійної дислокації? Це місце постійної дислокації. Заправка? Заправка. Де місце постійної дислокації, я питаю вас. Я буду кричати, поняв ти чи ні? Не кричи. Покажіть документи. Що ти сказав, Результат такої поведінки – міліціонери налякані, одягати форму бояться, місто елементарно нікому охороняти. Ми бачимо, що дуже негативне ставлення наразі до працівників міліції. Міністром, який був призначений, було прийнято рішення, щоб забезпечити правопорядок на території міста, для того, щоб попереджувати злочини, не було мародерства, було прийнято створити спільні патрулі. У кожному районі Києва люди об'єдналися у групи та запропонували правоохоронцям свою допомогу. Щовечора кількасот дружинників, які називають себе самообороною, збираються біля райвідділів. Серед активістів і пересічні кияни, і директори підприємств їздять переважно на своїх машинах. Ми дійсно бачимо, що міліція у нас зараз дискредитована, тобто їй просто втратила довіра к народу, оскільки із-за останніх ситуации, которая возникла у нас в стране. То есть, и действительно, на данный момент помощь милиции непосредственно нужна, то есть, и чем больше, тем лучше. Усю ніч міліція із народом патрулюють вулиці. Кожен отримує оперативну інформацію зі своїх джерел. Правоохоронці на рацію від чергових, активісти на гаджети від побратимів. Наприклад, Булгакова, вийшли автобуси з бітами. Ви можете підтвердити, що я перевірила? Люди переконані, завдяки спільним зусиллям на вулицях Києва стане спокійніше. Благодаря тому, що ми їздимо з працівниками міліції, люди дуже позитивно реагують, тобто нету ніяких таких негативних відзивів, нету агресії з їхньої сторони, вони розуміють, що це відбувається. І найголовніше, що вони бачать, от, якщо ми у себе на районі їздимо, і ми бачимо своїх друзів, бачимо там своїх знайомих, вони бачать нас, і вони як-то більше з довіреністю відносяться до тому, тим дітям, До вподоби така співпраці і правоохоронцям, принаймні, почувають себе безпечніше. Безпечніше самооборони? Ну, в даний момент безпечніше. Воно допомагає контролювати охорону громадського порядку, а також попередження злочинів. Я думаю, якщо буде кожен ставитися до свого громадського долгу, то, я думаю, буде менше правопорушення, також скоєння злочинів, які посягають на громадське майно. Скільки триватиме така співпраця, не знають ані правоохоронці, ані активісти. Як мінімум, допоки ситуація в Україні не нормалізується.